Перед початком акції інспектори патрульної поліції розповіли дітям про правила безпечної поведінки на вулиці та вручили безпечний набір школяра – 7 світлоповертаючих жилетів та 20 манжетів. П'ятикласник Дмитро Дармограй з допомогою трафарету білою фарбою наносить застережний надпис. Ми розмальовували трафарет з надписом «Візьми дитину за руку». У мене тільки один раз було, що я не переходив на пішохідній доріжці. П'ятикласниця Діана Мовчко вперше бере участь в такій акції. Дівчинка каже, правил дорожнього руху дотримується. Завжди я перехожу цю дорогу, тому що я ходжу на танці. І я завжди дивлюся наліво, направо. Навіть якщо немає машин, я ще раз дивлюся наліво і направо. За словами інспектора патрульної поліції Ігора Івасєва, акція «Відповідальний пішохід» має привернути увагу пішоходів до дотримання правил під час переходу проїзної частини. Ми маємо такі трафарети, яким будемо наносити надписи на таку тематику. Покрути головою, повернись вліво-право, зніми навушники, відволічись від мобільного телефону і візьми дитину за руку. На жаль, дорослі вже учасники дорожнього руху нехтують такими елементарними правилами. На Лесі Українки є пішохідних переходів приблизно 6, так, але ми постараємося тільки сьогодні на 4 нанести, тому що ми вибираємо, де є краще покриття тротуарне, де це дозволяє нам зробити технічно. Коли ми учимо, розповідаємо словесно, це одне сприйняття, але коли дітки виходять на вулицю і вживу можуть перейти дорогу, і при тому, що біля них ще є і представники поліції, це вже треба задуматись вдвічі, як правильно застосовувати ці правила на практиці. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.